Облаштування пункту пропуску «Краківець» завершують. Там зараз доробляють накриття і вже з наступного тижня планується відновлення пропуску легковиків в Польщу. Також покращення інфраструктури в подальшому дозволить здійснювати у Краківці оформлення пасажирських автобусів. Нагадаємо, у червні у цьому пункті пропуску облаштували окремий термінал для руху легковиків, а кількість смуг для вантажівок зросла з 4 до 10. З метою створення комфортних умов для подорожуючих через державний кордон та представників контрольних органів та служб над зоною контролю облаштований відповідний навіс. Роботи вже завершуються.